Анастасія відвідує творчий клуб вже 3 роки. Не пропускає жодного заняття. Свої малюнки дівчинка дарує близьким. Це необична вода. Ми спочатку рисуємо на воді, а потім ми ложимо листик, і воно відпечатується на листикі. Мені подобається, тому що це необично. Я подарила цвіточок кльосно із води. Тимофій так захопився технікою ебру, що намалював вже понад 30 картин. Тепер творчий клуб планує організувати його особисту виставку. Ми знімали бумагу, брали кисточку, спочатку ми робили фон, а потім ми рисували ёлку. Було складно і трудно. Я довольна результатом рисування. Мама Тимофія Світлана розповідає, у сина любов до малювання змалечку. Техніка ебро, вона не така, як все рисування, вона дуже загадочна і дозволяє дитині винести всі свої емоції на холст. Тобто все, що він думає, все, що він переживає, співвідношення чувств і краскам, і за счет этого можна провести тенденцію його самочувствия. Організатори кажуть, техніка ебру досить проста. Опанувати її можуть і малі, і дорослі. Потрібні лише пензлик, фарба, вода і велике бажання. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».